Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами, хто починає цей чудовий день у компанії «Ранку по-київськи» на каналі Європейської столиці. На зодіакальному просторі наповно володарюють діви. Вони живуть за чітко розпланованою схемою. Форс-мажори та інші неприємності вибивають діву з колії, якщо порушують її звичний ритм. Вона не терпить змін, їй потрібна стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Внутрішній світ діви закритий від сторонніх очей, вона не любить проявляти емоції, не вітає емоційно розкутих людей. Зовні спокійна, неприступна і десь байдужа. Діва вміє співчувати і бути корисною людям. Представники цього знаку не вирізняються жадібністю, але повинні чітко знати, що їхня допомога не марна і використана у справі. У відносинах з протилежною статтю діви стримані. Вони прагнуть до чистих, щирих почуттів, цінують відданість і чесність. До недоліків коханих ставляться терпимо, але при нагоді обов'язково спробують їх викорінити. Але можна бути твердо впевненими. Доки діва говорить про любов, вона однозначно любить. Дуже важливі для діви взаємопорозуміння і повага. А ось що сьогодні важливо врахувати дівам та іншим знакам зодіаку, довідаєтеся у нашому гороскопі. Овни, постарайтеся досягти гармонії між серцем та розумом. Не можна приймати рішення, керуючись тільки почуттям або розумом. Тільці, день буде насиченим та яскравим. Спілкування з друзями, прогулянка містом чи заняття спортом розслаблять та розширять кругозір. Близнюки, заплануйте відпустку, навіть якщо вона буде не скоро. Так ви відволічетеся від повсякденної роботи та піднімете собі настрій. Раки, зорі радять відправитися туди, де ви ще жодного разу не були. Подорожі корисні для гарного настрою. Леви, вдалий день для нових знайомств та заведення нових контактів. Вони обов'язково допоможуть у вирішенні ваших питань. Діви, оточуючі, спробують спровокувати вас на конфлікт. Аби обійти гострі кути, скористайтеся вашою дипломатичністю та чарівністю. Терези, сьогодні варто уважно дослухатися до того, що кажуть оточуючі. Так ви дізнаєтеся багато цікавої інформації та ідей, які допоможуть у майбутньому. Скорпіони, цього дня ви можете захопитися новою ідеєю, а для того, щоб вона реалізувалася, варто багато та плідно працювати. Стрільці, присвітіть день розумовій роботі та плануванню. Визначте напрямок подальшого руху та рішуче дійте на шляху до мети. Козероги, спокій та монотонна робота вам сьогодні протипоказана. Виберіться на свіже повітря та проведіть день активно. Водолії, цього дня можливі конфлікти з близькими. Аби не зіпсувати стосунки, варто піти на компроміс та спільно знайти вихід із ситуації. Риби, сьогодні ви постанете перед складним вибором. Зважте всі за та проти і не відступайтеся від свого рішення, навіть якщо помилитесь. Національна опера України однією з перших розпочинає новий театральний сезон. Відтак уже завтра на сцені гратимуть запорожці за Дунаєм, а в неділю танцюватимуть лісову пісню. Останнє чи не найулюбленіший балет наших наступних гостей – прима-балерини Національної опери України Катерини Кухар та прем'єра Олександра Стоянова. Разом у повній гармонії вони і на сцені, і в реальному житті, а тепер ще й у нашій студії. Доброго ранку! Раді вас вітати. Доброго ранку! Так, дякуємо, що прийшли. Ще нагадаємо нашим телеглядачам, що ви маєте нагоду отримати квиточки і побачити балет «Лісова пісня» вже цієї неділі. Але для цього вам потрібно зателефонувати до нашої студії. Телефон незмінний, ви вже його знаєте, 223-09-71, і відповісти правильно на запитання. Настю? Так, на запитання, скільки років нині виповнюється від дня прем'єри балету «Лісова пісня»? Що ж, чекаємо ваших дзвінків, 223-09-71. Ну, а ми будемо розпочинати нашу розмову. Власне, вже анонсували, що розпочинається новий сезон національної опери. Що підготували? Що чекати глядачам? Ну, в принципі, театр підготував багато чого цікавого. Будуть нові прем'єри, як в балеті, так і в опері. Вот, пока не буду называть название, раз театр еще не опубликовал, значит, пока еще чего-то ждут. Вот. Но у нас тоже есть кое-что интересненькое для зрителей. Мы пригласили одну балерину очень хорошую из Азии. Да, она приедет к нам месяца через два, через три. Будет у нас танцевать «Лебединое озеро». Вот. Но думаю,
если Катя будет не сильно против, она станцует со мной. Ага. Вот. Катя была инициатором. Так как мы приехали вот в августе месяце с Сеульского международного конкурса, и эта девочка получила серебряную медаль, она очень интересная, она очень техничная, и к нам еще никогда не приезжали азиатские артисты. И я думаю, что для нашего зрителя это будет достаточно интересное мероприятие. Ну, еще у нас в планах несколько премьер, о которых мы пока еще не можем говорить. А с цією дівчиною ви познайомилися безпосередньо там, чи до цього раніше десь пересікалися? Нет, мы познакомились с ней именно там, на конкурсе, потому что я была в качестве члена жюри. Александр давал мастер-классы для участников. Для участников. И потом мы были на заключительном гала-концерте, после мирового гала-концерта, в заключении международного конкурса. Тем часом маємо наш перший телефонний дзвінок. Доброго ранку, ви вже в ефірі. Ви можете відповідати на наше запитання. Якщо воно буде правильним, квитки будуть ваші. Доброго ранку, я хочу відповісти на ваше питання. 50 років. Ні, це неправильний варіант. На жаль. Ну, отже, телефонуйте далі 223-09-71. Скільки цьогоріч виповнюється років від дня прем'єри балету «Лісова пісня»? Ну, ми будемо продовжувати. Ну, а взагалі, ось від цієї поїздки, які враження? І загалом, якщо оцінювати конкурс і порівнювати українських артистів з, так би мовити, європейськими, ось азіатськими? Ну, вы знаете, сейчас, конечно, в Корее очень сильный уровень балетных артистов. Я, когда первый раз ехала в прошлом году на этот конкурс, я так, честно говоря, скептически к этому относилась. Там слабшая школа? Ну, вы знаете, раньше как бы, да, все-таки это специфические должны, знаете, у них специфические, мы всегда думаем, что ноги такие немного неровные, нестройные. Но я была очень удивлена высоким уровнем и техническим, и они сейчас приглашают самых лучших педагогов со всего мира. И... Да, у них там очень хороший идет отбор. Если у нас приходят поступать в училище там 50 человек, из них там отбирают 30, то у них приходит поступать там 500 человек, 400 есть от кого, из кого отобрать, поэтому там очень даже неплохие кадры есть, балерины такие. Ну, их страна очень заинтересована в том, чтобы получать качественный продукт, так сказать. Есть еще нюансы. Все делают для этого. Очень... А про цей нюанс зараз одну хвилиночку, не будемо змушувати наших глядачів чекати. Доброго ранку, ви вже в ефірі, ми готові слухати вашу відповідь. От, ну то я думаю, що, мабуть, 39, я скажу так. Ні, не 35. Давайте, шукайте, думайте відповіді 223-09-71 і телефонуйте. Скільки років виповнюється цьогоріч від дня прем'єри балету «Лісова пісня»? Ну, власне, ви згадали про нюанс. Да, в Кореї є такий нюанс. Вони, по-моєму, служать в армії, от, мужчини, 3 роки, да? То есть, и они очень как бы не любят это дело. А у них есть такой закон, что если корейский артист балета, ну, мужчина, выигрывает на международном конкурсе, то он автоматически не попадает в армию. Поэтому у них есть, да, поэтому на большинстве международных конкурсов можно везде встретить корейцев, то есть они, у них есть очень хороший такой стимул. Ну и как часто им вдається такую відстрочку себе от армии? Последнее время достаточно часто. А, вообще, как бы, да. Их вообще, то есть, не берут в армию, да. Вот поощряют, и они могут не идти в армию. Но что самое интересное, что третье место не рассматривается. Лише перше. Перше и друге. Ага, и друге. И вот сейчас тоже вот первое место взял мальчик из Казахстана. И на второе мы немного подтянули мальчика из Кореи. Да, так что не піде хлопчина в армию. Зато, можливо, піде на балет неділю наш наступний глядач. Доброго ранку. Раді вітати вас. Ви в ефірі, відповідаєте. Доброе утро, будьте добры. Я бы хотела ответить на вопрос. Премьера балета состоялась в 46-м году. Да. Все правильно. Браво. Отже, мы вас вітаємо. Ось це запрошення. Це для вас. Ви зможете його отримати
У наших редакторів залишайтеся на лінії, вам розкажуть. І залишайтеся з телеканалом «Київ». Дякую, що ви нас дивитеся. Отже, дивіться, Катерина Олександровна, досить часто порівнювали балет український, європейський. А зараз хотілося б запитати, балетна публіка в Азії і в Україні, вона різниця? Хто ходить дивитися балет в Азії? Хто ходить? От хто в Україні, хто в Азії? Можливо, навіть вже і Європі, якщо торкнуться так. Ну от в Азії... Если честно, ну, тут нельзя сказать в Азии и в Европе. Mm-hmm. Тут каждая публика в каждом городе разная. Mm-hmm. Как мы уже говорили, вот, например, если брать Женеву в Швейцарии, то там ходят пожилые, интеллигентные, mm-hmm. там бабушки, дедушки. В основном такая публика. С укладками, да. Бриллиантами, вот. Вечерних нарядов. Сейчас в Корее, когда мы были, когда мы сидели в зале на конкурсе, очень много было студентов. Ну, потому что это конкурс, mm-hmm. и студенты, ну, вот в основном одни студенты. Им интересно посмотреть, как кто там, свои школы, то есть... Да, честно так сказать. Преподаватели, директора разных школ, потому что это такой, ну, специфика, это не просто спектакль, это не просто концерт, а все-таки для людей профессиональных им очень интересны какие-то нюансы, кто победит, кто как станцует, кто в каком костюме выходит на сцену, с какой хореографией. В Азии очень любят либо «Лебединое озеро» спектакли, либо детские спектакли. Вот в Японии часто у нас возят детскую программу. То есть летом. І туди дорослі приходять, я так розумію. Дорослі, так, да, разом з дітьми. А взагалі, ось в балет пробитися кому? Простіше, чоловікам чи жінкам? Якщо взяти ось зараз Азію, то зрозуміло, що там чоловіків навіть більша конкуренція. Є у них там стимул. Загалом, якщо оцінювати. Ой, надо подумать. Чи кожному по-своєму? Кожного, напевно, є свої нюанси. Так, да, я думаю, що є свої нюанси, але жінці все одно складніше. Женщине, конечно же, сложнее, но просто это дело в том, что конкуренция у мужчин намного меньше. Это у нас. Меньше мужчин идет, конечно же, в балет. В Корее, я думаю, что у мужчин больше конкуренции. Многие девочки, да, в детстве мечтают быть балеринами, и родители всегда это поощряют. Мальчики не завжди до цього готові з дітей. Ну, дивіться, знову ж таке питання з приводу чоловіків жінок. Нещодавно вийшла постанова, що тепер в балеті значно пізніше виходять на пенсію. Жінки 55 років, а чоловіки 60. На вашу думку, наскільки це правильно? І якби ви робили таку постанову, то який би вік зазначили ви? Ну, я би все-таки максимум оставив 45. Тому що, опять-таки, навіть зараз ми танцюємо до 40. Тобто 25 років. Мы должны танцевать с момента поступления на работу. Ну, это получается, если в 18 мы приходим, до 43 мы танцуем, потом гуляем, работаем где хотим. Вот. И в 55, и в 60 мужчины начинают получать пенсию, которую они заработали, будучи, ну, танцуя в театре. То есть, ну, конечно, тут нюансы в чем? За 10 лет будет сумасшедшая инфляция, около, наверное, если 18% в год у нас инфляция, то это, если так посчитать, наша пенсия будет... копеечная, как-то так. Ну, тут что-то не складывается. Знаете, это, конечно же, понятно, что артистов будут переводить на контрактную основу и будет отбор жесткий, но мне бы очень интересно было бы пригласить людей, которые это постановили, на спектакль. Где будут танцевать 55-летние? Артисты балета в белом трико. А взагалі, ось, якщо ми заговорили про вік, коли ось в артиста балету, можна сказати, пік його кар'єри, де він професійно вже виріс, де йому дозволяє вік, фізичний стан ось просто розквітнути? Вот это где-то как раз 30 лет, я думаю. 20 лет – это много сил, но нету, ну, нету столько опыта, внутренний мир не такой наполненный, как бы жизнь, ну, прожил не так уж и много, как бы познал не очень много. А 30 лет, мне кажется, он еще и физически способен... делать сложные вещи и эмоционально уже готов. Потому что к 40 годам уже физика немножко уходит, эмоций может быть больше. Артист и там начинает... на досвиде дотискаешь. Да. Да, там уже переходишь просто на другие партии. Mm-hmm. А в этом возрасте, конечно же, это, знаете, как, когда тело уже умеет, еще может. А вы знаете, такое питание, совсем мало часу залишается. Партія мрії є ось у чоловіків і у жінок у балеті, яку ось хочуть всі станцювати? Ну, у всіх це різні партії. У некоторих, я знаю, що це от мечта, це Ромео і Джульєтта, станцювати іменно Джульєтту, тому що у нас далеко не многим дають цю партію.
Кто-то мечтает о Лебедином озере. Это разное. Зрозуміло, кожного своя мрія. Ну, саме найголовніше, щоб ваші мрії збувалися і в балеті, і в особистому житті. Дякуємо вам, що завітали. Дякую завжди вам, раз дуже. Раді вас бачити у нас. Спасибо. Я ж нагадаю, що разом з прима-балериною Національної опери України Катериною Кухар та прем'єром Олександром Стояновим говорили про український балет, його перспективи та роль на міжнародній арені. І, власне, швидко, досить швидко і непомітно проминули 2,5 години нашого ранку по-київськи. Дякуємо, що були разом з нами. Радимось завтра починати день у нашій компанії о 8:00. І пам'ятайте, це запорука гарного настрою та поінформованості. Ну, а закінчувати будемо традиційно цитатою дня, і цього разу від американського гумориста та актора Вільяма Роджерса. Кожну хвилину, коли ви злетеся на когось, ви втрачаєте 60 секунд щастя, яке ви ніколи не повернете. Тож цінуйте свій час і людей, з якими хочеться його розділити.